все, уже втекаю. Уже закрылся, машина 0527 номер. ДП 0527 машина, ще є, але вже один пішов, а другий сів і все. Я його зараз знімаю, не відується, говорю навіть. Прошу? Ну така, ні, тут темний, Жигуль, квадратні фари такі, шестерка. Так, так, стоїть поки що аптека. Он вже позак. Ну, думаю, я вам повідомлю. О, це ви, ваші хлопці стали? Ну що, думаю, я познімав. Та й все. О, вже вийшов. Алло. Ну, згідно з закону, вони не мають права там бути, наскільки я знаю. Зрозуміло, да. Зрозуміло. Добре, дякую вам тоді. Думаю,